Наша знімальна група у 10-й школі. Тут працює одразу дві виборчих дільниці – 512 і 513. Ми знаходимося на 513-й, і поряд зі мною заступник голови виборчої комісії Олександр Семушев. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як відбулось відкриття дільниці, чи все нормально, чи не було ніяких екстремальних ситуацій? І скажіть, будь ласка, чи забезпечені дільниці всім необхідним для виборів? Доброго дня. Відкриття пройшло дуже добре, вчасно, всі прийшли в гарному настрої. Відкрилися рівно 8:00, люди вже в нас були, доволі багато, чоловік 20, напевно, зразу стояли. Забезпечені ми добре, все нам вистачає, люди не скаржаться. Явка виборців, як ви можете побачити, дуже велика. Ми фізично намагаємося прискорювати процес. В принципі, все поки йде за нормою. Чи є люди, які голосуватимуть на дому? Скільки у вас таких людей? Так, звичайно, такі люди є. І доволі багато. Їх на даний момент 19 чоловік. Я і хочу, щоб більше наші діти воювали. У мене один син і внук служить в Україні, другий син і внук служить в Росії. Я не хочу, щоб внуки воювали. Я сам ранен дважды. Поэтому прийшов, щоб избрати нам президента, щоб в ближайше время ми його приказуємо за мною порядок. Отже, за словами заступника голови виборчої комісії, голосування проходить спокійно. На дільниці працює 5 спостерігачів. Чи насправді все правильно? Запитаємо у одного із них. Руслан Головатюк, спостерігач від одного із кандидатів у президенти. Скажіть, будь ласка, пане Руслане, чи насправді все за правилами, все ніяких порушень ви не помічаєте? Що можете сказати? Все абсолютно спокійно на дільниці. Люди приходять, дільниця відкрилася вчасно. О 8 ранку був повний кворум виборчої комісії. Були попідраховані всі видані бюлетені, ніяких особливих порушень помічено не було. Люди бадьорі, веселі, приходять на вибори, голосують, не порушують правил, вкидують бюлетені і з усмішкою йдуть по своїм справам. Хоч і не маленький, але нарешті він має знати, куди потрібно йти, що робити. Ми сьогодні з ним дивилися, він теж приймав участь у виборі. Він, звичайно, не розуміє, у кого яка виборча програма, але він за зовнішнім поглядом, виглядом наших кандидатів, він вибирав теж закон для голосувати. На 12-ту годину дня на 513-й дільниці проголосувало майже 700 людей. Це третя частина від загальної кількості виборців, закріплених за нею. Серед тих, хто сьогодні здійснив своє волевиявлення на цій дільниці – віце-прем'єр України Володимир Гройсман. Він добросовісно простояв у черзі, чекаючи на бюлетень, і відправився у кабінку для голосування. Відкріпний талон віце-прем'єр не брав своє рішення голосувати саме у Вінниці, пояснює тим, що він вінничанин. Ці вибори є особливими, тому що проходять в надзвичайно складних умовах, але наш обов'язок – ми маємо обрати легітимного президента, який стане основою стабільності в нашій державі. Тому вважаю, що кожна людина має зробити свій вибір і проголосувати. І це буде і демонстрація, як тим, хто агресивно налаштований сьогодні до України, так і всьому світу, що українці – європейська нація, яка хоче жити в гарній демократичній країні. А те, що в Вінниці, ну це природне. Я нікуди не збираюсь з Вінниці виїжджати. Наскільки вірогідно, що вибори відбудуться в один тур, на вашу думку? Я думаю, що це було б дуже позитивно, а менше було б часу, який будуть використовувати для дестабілізації ситуації, але все залежить від українців, як вони сьогодні прийдуть, як проголосують. На іншій дільниці, яка розміщена у спортзалі 10-ї школи, також все спокійно. Про це нам розказала голова виборчої комісії номер 512 Лариса Горобчук. Вона засвідчує високу явку виборців. На 12-ту годину проголосувало вже більше 30% людей. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Зараз ми знаходимося на одній із виборчих дільниць, що розташовані у школі номер 6 по вулиці Червоноармійській. Зранку тут не було світла. За інформацією департаменту освіти, світла не було ще на трьох дільницях, що розташовані у школах. Зараз світло на дільниці увімкнули. Поруч зі мною голова виборчої дільниці Світлана Бондарчук. Без 10 на 8 у нас світло вимкнули. У нас ще йшло засідання попередньої дільничної комісії. Звичайно, відразу передзвонили у служби екстреного виклику і повідомили про те, що така ситуація склалася. Звичайно, роботу дільниці ми не могли перервати і виходили з того, що є. Запропонували виборцям підходити в ті кабінки, які ближче були до вікна, підсвічували фонарем і так виходили. Десь близько 10 години ранку включили світло і ми вже повноцінно працювали і працюємо до сих пір. На нашій дільниці це 1999 виборців. На дому голосує на даний момент 44 чоловіка. Члени виборчої комісії впевнені, відсутність світла на результатах голосування не позначиться. Спостерігачі також порушень виборчого процесу не виявили. Поруч зі мною спостерігач від одного з кандидатів Микола Дворніков. Я прийшов на дільницю ще до її відкриття. Був присутній я і ще кілька спостерігачів на засіданні, коли опломбовували урни для голосування. Все, що йшло до цього часу, все було якраз в рамках закону України про вибори і в рамках тих інструкцій, які видає Центральна виборча комісія. Ранком на дві години було відключене світло. Ось це трошки позначилось на людях похилого віку, в яких проблеми з зором. На таку велику дільницю необхідно було більше членів дільничної виборчої комісії, тому що, ви бачите, черг то практично тут на цій дільниці немає, але інколи ось такі значні групки людей підходять, і то особливо зранку так, що трошки приходиться людям 5-6 чоловік стояти в черзі. Настрій дуже хороший, щоб президента вибрати в нашій Україні, треба, щоб був хороший президент. Ну, тому що не може Україна бути без президента. Я йду на вибори. Сподівання найкраще, звичайно, за те, що буде мир в нашій країні, за те, що буде краще життя, діти наші будуть жити краще. Звичайно, що завтра їх не буде, цих сподівань, але розраховуємо, що рік, через рік хоча б. Хочемо, щоб всі прийшли на голосування, тому що це дуже важливо, не тільки для нас, а взагалі для всієї залі, для всієї України. І думаємо, що таке все буде добре. І голосування пройде добре, і людей я бачу більше, ніж завжди, як ми приходимо. На дільниці працює 13 членів виборчої комісії, спостерігачі, міліція та рятувальники. Тут прогнозують явку виборців більше 50%. Слідкуйте за виборами президента у нашому місті на телеканалі «Віта».